Додаткові гроші на капремонт доріг та тризначні премії для високопосадовців. Так минув черговий пленарний день Черкаської міськради. Обранці довго сварилися, та все ж покращили фінансові, дорожні та посадовий стан. Більше про депутатське засідання Ірина Малюкова. Для чергового пленарного засідання сесії міськради депутати зібралися вже вдруге у новому залі. Обіцяної раніше онлайн-трансляції та системи Рада так і не встановили, тож працювати продовжили поіменно підняттям руки. Шановні колеги, ставлю проєкт рішення в цілому. Традиційно на початок винесли важливі питання, як то розподіл бюджету. За ним, говорять, надлишок коштів спрямували на певні більш важливі речі. Зокрема, депутати проголосували за фінансування капремонту доріг на вулицях Оборонній, Дахнівській, Можайського та Сумгаїцькій. Також віддали 700 тисяч на співфінансування ОСББ. Та найгучніше обговорення спричинило інше фінансове питання – матеріальні благи для високопосадовців міськради. Нагадаю, напередодні у мережу виклали проект рішення щодо преміювання держслужбовців. За ним від спеціаліста до міського голови преміюють від 100 до 700 граничних відсотків. Таке спричинило хвилю обурення. Деякі фракції та окремі депутати підготували власне бачення проекту. Ми готові підтримати дану пропозицію, якщо скрізь в таблиці буде до 300%. Це не значить, що 300% буде, це на розсуд керівника департаменту, керівника управління, хто нараховуватиме. Але таким чином, хоча б, по-перше, відчуватимуть ці премії головні спеціалісти, яких у нас близько 500 в структурі міського конкому. Кожен із цих пунктів повинен доводитися лише в суді. Тобто факт неналежного виконання, факт порушення трудової дисципліни, факт хамства, тут так і написано, до громадян, він тільки тоді може призвести до зменшення розміру премії, коли він доведений в судовому порядку. Тобто, по факту, цього відбуватися не буде. У Львові міський голова, заступники і директори департаментів мають обсяг, от щойно говорила з керівником департаменту фінансової політики, значить, мають обсяг преміювання 600%. Головні спеціалісти – до 200. Інші оці, категорії працюючих – до 300%. Чому піднімається міський голова і заступники? Тому що вирівнюється нерівномірність, оця зрівняловка в оплаті праці. Урешті знайшли компроміс щодо преміювання. Граничний мінімум на 200%, максимум на 400. Депутати проголосували і розійшлися на обідню перерву. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Віка Новини.